А з нами зараз на зв'язку Володимир Цибулько, політичний аналітик і народний депутат 4-го скликання. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. А пане Володимире, ракетна атака сьогоднішня, це виходить друга масована за останні 5 днів, і це рекорд по комбінованості цієї атаки. А Київ знову став мішенню номер 1 для ворожого залізяча. А яка мета у росіян? От вони все ще вірять в цю свою минулорічну мантру, що вони зможуть знищити критичну інфраструктуру. Всі вийшли на протести і такі: долой Зеленського, чи що вони? Яка в них? Ні, тут вже Путін починає формувати переговорну позицію. Ми бачимо останні кілька тижнів, різні російські джерела вкидають тему про те, що ми ж за мир, а Україна не хоче миру. Така ця шизофренія російська. Але треба розуміти типовий російський підхід. Для того, щоб почати перемовини, їм треба створити перемовну позицію. Тобто те, що вони істерично б'ють зараз по кількох надважливих містах України, а сьогодні ракети впали навіть біля американського посольства, це все сигнал, що буде гірше, давайте сідати домовлятися. Буквально вчора Путін на зустрічі з якимись, думаю, що підставними ветеранами чи пораненими, як завжди це вони вміють робити, постановочні зйомки, він розповідав про те, що виявляється, що вони не воюють з українським народом. А що ж тоді на голови українського народу падає? Декілька джерел буквально пару днів тому почали розкачувати, російських джерел, тему, що в Давосі 14 січня відбудуться перемовини між Україною і Росією. Дуже дивна позиція, чесно кажучи, бо навряд чи хтось російську делегацію пустить в Давос. Там санкції досить серйозні проти Росії. Але в Давосі дійсно на 14 січня планувалася зустріч радників з питань безпеки президентських. Продовження оцих перемовин, які відбувалися спочатку в Копенгагені, а потім в Джидді. І якщо на цій зустрічі радників раптом з'явиться російська делегація, це буде дуже дивна історія, тому що... Можете, пане Володимире, росіяни так сильно хочуть в Давос, що придумують оцю казочку про переговори, щоб їх хоч трошки пустили? Вони придумують, по-перше, сам Путін шукає шпарину для того, щоб або заморозити конфлікт, або на період виборів зменшити кровопролиття, бо він придумав ці квазівибори, які, до речі, українська сторона не допрацьовує в цьому плані, бо нам дуже важливо зараз сформувати думку, що псевдовибори на окупованих українських територіях повинні бути сигналом для світу про повне невизнання результатів цих виборів. І от мені здається, що Путін якраз потрапив на таку розтяжку, бо чим далі світ буде демонструвати неготовність визнати результати цих виборів, тим Путін думатиме, що він через силу, через жорстокість, через брутальність зможе продавити світ, і світ сприйме цей результат, і ще й навіть підштовхуватиме Україну до якихось поступок, зокрема територіальних. Я думаю, що це повне нерозуміння ні української психології, ні українського менталітету. Тобто це таке якесь закапсульоване уявлення, варіння в власному російському путінському соку. Це абсолютно нереалістичний терор, який не дасть ніякого результату, навпаки, об'єднає українців в ненависті до всього, що пов'язане з Росією. А пане Володимире, а от на одній із ракет, якою росіяни сьогодні били по Києву, це ракета Х-101, є міточки, і видання Defense Express вже їх розшифрувало, що ця ракета зроблена в четвертому кварталі 23-го року, тобто геть недавно. А ми, очевидно, разом з партнерами дуже сильно недопрацьовуємо по санкціях, і росіяни їх обходять, очевидно, що знаходять якимось чином ці комплектуючі. От вони цю ракету, зроблену в четвертому кварталі 23-го року, спеціально запустили, щоб дати сигнал і Україні, і світу, що дивіться, ми на ваші санкції отак от. Чи просто реально в старіших не було?
Ні, це свіжі ракети. Справа в тому, що частина ракет, які вони пускали із акваторії Каспія і навіть з Чорного моря, а вони спеціально роблять це над водою, бо частина ракет просто відривається від пілонів і не летить. Тому їм простіше їх потопити в воді, щоб не звітувати там, не робити ніяких... тобто вони не бомбить ворон. Автоматично... Так, так. Це перше. Друге, очевидно, що застарілі ракети дуже часто обриваються, падають і не летять. Тому вони постарались підтягнути найновіші ракети, аби вдарити. Ніхто ж не гарантував, що ця частина корпусу ракети збережеться. І можна буде по кодах зрозуміти дату випуску виробника, і там тип ракети і все інше. Тобто ці коди інвентарні, очевидно, вдалося, ракета була так збита таким чином, що вдалося зберегти це і продовжити розслідування. Сьогодні ракета впала десь біля обійстя недалеко Олексія Голубуського, і, здається, йому в двір залетів навіть блок з тієї ракети, де видно елементна база, електроніка, електронний блок, що, очевидно, розвідці дозволить розшифрувати, що це за ракета, які елементи іноземні були використовувались при виробництві її, бо насправді є велика проблема. 2 роки війни, а комплектуючі іноземні, в тому числі з США, потрапляють і Японії, і Кореї, потрапляють до російського виробника зброї. Це дуже дивна історія, і це найвисокотехнологічніша зброя. Тому очевидно, що санкції треба зараз посилювати в плані обмеження доступу елементної бази до російських виробників. Але ж це приватні виробники, це виходить, я так розумію, що На військово-промислову продукцію взагалі є регуляторні норми в кожній державі. А Польща сьогодні піднімала F-16 свої двічі, ракети вже падали російські 29 грудня на польській території. А дій ніяких немає взагалі. Вони будуть? Чи нам треба чекати, поки зміниться взагалі оця от парадигма колективного заходу стосовно їхнього стратегічного ставлення як до перемоги України, так і до розвалу Російської Федерації, який, очевидно, станеться після перемоги України? Ми знаємо, що польська позиція завжди послідовна, тобто Польща була великим другом України, великим сусідом і підтримуватиме Україну завжди. Але отакі безпекові дії, вони зараз пов'язані з цілим НАТО, тобто там є суверенна, так би мовити, позиція Польщі, але ж є й позиція НАТО, бо Польща є повноправним членом НАТО, і вона повинна вести консультації з цього приводу. Взагалі-то після оцих масованих ударів кілька днів по Києву українська сторона може запросити консультації з НАТО на предмет, наприклад, прикриття західного кордону і частини української території, аби засоби ППО НАТО могли підстраховувати, наприклад, українсько-польський, українсько-румунський кордон з метою припинення зальотів російських ракет чи дронів на території НАТО. Тут Україна сама старається збивати це все, але інколи не вдається. І от ми бачили історію з російською ракетою на території Польщі. А це дуже складний, ці консультації, рішення по цих консультаціях, це дуже складний крок, тому що 2 роки повномасштабки, і це не вперше російське залізяча падає і не тільки у Польщі. І щось не клеїться, чомусь не допомагають. Хочу нагадати про те, що в НАТО існують такі країни, як Угорщина, які будуть блокувати будь-які зусилля колективні. От вийде на таких консультаціях Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, і скаже, на території Угорщини нічого не залітає, не треба НАТО все впрягати в війну з Росією. Приблизно так. Але дійсно, коли є така масована атака на територію України, Україна може запросити як консультації в рамках НАТО, так і консультації в рамках Будапештського меморандуму, наприклад, з Великобританією, США, Францією,
навіть з Китаєм. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, він перелічив 5 кроків, якби мали наші партнери відреагувати на цей масований ракетний терор. Там, ну, ніби нічого такого складного. Там, значить, у нас надання додаткових систем ППО і боєприпасів до них, бойові безпілотники усіх типів, далекобійні ракети на понад 300 кілометрів, передати конфіскувати заморожені російські активи на користь України, ізоляція російських дипломатів. Дуже логічні кроки, і нібито нічого складного, але щось 2 роки повномасштабки, і дуже повільно це рухається. Справа тут в тому, що сама Україна не ввела повномасштабні санкції до частини російського бізнесу, і російський бізнес володіє величезними активами на території України і досі. Хіба це не дивно? І коли Кулеба дозволяє собі роздавати рекомендації, що повинні партнери зробити, то треба для початку бути лідером в тиску на Росію. Бо все списати тільки на Збройні Сили неможливо. В дипломатії і в виконавчої влади є дуже багато інструментарію, як почати. Ви хочете, щоб західний світ націоналізував 300 мільярдів російських золотовалютних активів? Спочатку націоналізуйте російські активи на території України, хоча б, а потім висувайте претензії до західних партнерів. А стосовно надання бойових безпілотників, це, мені здається, ми вперше, ну так, принаймні публічно просимо бойові безпілотники всіх типів. Ну, для мене це дуже дивна історія, тому що раціонально було б просити комплектуючі для виробництва безпілотників. Це і створення робочих місць в Україні, це якесь пожвавлення економіки і підтягування технологічної планки українського озброєння до кращих зразків НАТО. Чому про це міністр не говорить? Він говорить тільки «дайте». Ні, не треба «дайте», треба виступати партнером, принаймні хоча б частину озброєнь, ну, як якісь основи, корпуси виготовляти тут, а авіонікою і електронікою начиняти партнерською західною. Ну, якщо цього не робити, то, ну, ставити тільки в позу «дайте», скільки разів говорилося минулого року, запускайте виробництво озброєнь, хоча б найпростіше, хоча б міни для мінометів, хоча б міномети. Виявилося, що приватні компанії, наприклад, українська бронетехніка, встигла налагодити це. Далі, приватні компанії налагоджують виробництво безпілотників. Натомість державні чиновники, наприклад, згадаємо зовсім недавній скандал, коли Петро Порошенко заговорив про те, що на складах Держспецзв'язку знаходиться 26 тисяч FPV-дронів. Знаючи те, що FPV-дрони – це такий, ну, швидкоплинний, так би мовити, продукт, тому що змінюється дуже швидко покоління засобів РЕБ, і затримання на кілька місяців FPV-дронів на складах означає, що вони вже стають мертвим вантажем. РЕБ їх просто посадить, навіть не дасть долетіти до об'єкту атаки. От в чому проблема. І таких хиб в державному апараті так багато, і про це знають партнери. Найголовніше, що, а хто відрізнить, чи це хиба, чи це помилка управлінська, чи це умисна дія на ослаблення обороноздатності країни? От в чому питання. А тут більше проблема, отак як ви кажете, що це може бути хиба, помилка в управлінні, забюрократизованість процедур, бо це ж держава і це оборонка, чи от прям, ну, реально є якісь крути, які можуть шкодити? Ну, я вважаю, що це кротяча робота абсолютно, тому що, ну, в нас частина чиновників, вона почала діяти не в інтересах держави, а з метою збереження електорального ядра правлячої партії. І от вони нібито говорять про війну, а насправді останні місяці 8 робилося все більше для збереження ядра електорального правлячої партії, ніж, скажімо, велися зусилля на посилення обороноздатності країни. Це дуже чітко читається, до речі. Пане Володимире, а наостанок, от хвилиночка залишається, оця от істерія з можливістю проведення виборів під час дії правового режиму воєнного стану, воно в 24-му знову до нас повернеться? Чи вже нарешті крапочка там просто і президентська, і всяка? Ну, є хороший меморандум з парламентських читань Моне з Закарпаття,
підписаний, по-моєму, 11 листопада. І, до речі, всі підписанти делікатно мовчали про це, сподіваючись, що цей меморандум, де написано про неможливість проведення виборів, тобто парламентські партії, фракції і навіть депутатські групи погоджуються, що під час війни це нераціонально проводити вибори. Це значить що? Це значить після такого меморандуму треба готувати громадську думку до наступного кроку, до створення коаліції перемоги, умовно кажучи, бо в цій декларації говориться про те, що вибори треба провести через півроку після завершення бойових дій за діючим виборчим кодексом. Тобто, якщо нема можливості провести вибори, то треба дійсно переходити до коаліціади, підписувати велику коаліційну угоду. Кожна з депутатських фракцій парламентських має свою виборчу програму, яка явно в зв'язку з війною застаріла. А вибори провести з новими програмами неможливо. Тому оце сурогатне рішення могло б дозволити справді повернути якусь довіру до органів державної влади. Бо хочу нагадати, що за рівнем довіри в нас силовики поперед. У нас Збройні Сили, СБУ, ДСНС, навіть Нацпол, наскільки я пригадую. Сили оборони України всі, так? Так, так. Комплексно Сили оборони. Натомість політична влада, вона десь дев'ята за популярністю і за рівнем довіри. От в чому. І це треба змінювати. Інакше українці стомилися, чесно кажучи, від цього типу політики і від таких політиків, які не злазять із єдиного марафону. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову. Володимир Цибулько був з нами, політичний аналітик і народний депутат 4-го скликання. Далі, друзі, у нас